Доброго дня! У нашому навчально-практичному центрі Стрийського вищого художнього професійного училища ми не тільки навчаємо кваліфікованих робітників, а також надаємо послуги по виготовленню продукції для власних потреб, а також для потреб населення. Зокрема, виготовлення продукції із ламінованої бути ДСП. Зараз вашій увазі ми би хотіли представити технологічний процес виготовлення письмового стола, а також полички фігурного профілю на нашому новому сучасному обладнанні навчально-практичного центру. Зараз приступаємо до розкроєння плити ДСП на формату розкроєнній простаті для виготовлення письмового стола. Наступний етап виготовлення фігурної полички – це випилювання по контуру заготовки на шкатулковому верстаті. Наступний етап – презервування заготовки по шаблону. За допомогою струбцин прикріпляємо шаблон до нашої попередньо виготовленої деталі. Заготовку треба перевернути вверх ногами, оскільки фреза, якою ми будемо проганяти, має підшипник знизу. Наступний етап роботи – це поклейка кромки на кромполичкувальному верстаті. Для цього нам знадобиться заготовка, яку ми попередньо вирізали, обфрезерували, а також ПЦВ-кромка. В даному випадку ми будемо використовувати кромку з використанням екологічно чистих добавок. Сьогодні ми будемо працювати на кромполичкувальному верстаті, будемо клеїти ПЦВ-кромку. ПЦВ-кромка є двох видів. Є звичайна ПЦВ-кромка і є екологічно чиста кромка. На даний час ми будемо користуватися екологічно чистою кромкою. Тому я вам хотів показати, як буде наклеюватися ПЦВ-кромка екологічна на криволінійні деталі. Добре?
Наступним етапом виготовлення нашого письмового стола буде наклейка кромки ПЦВ на прямолінійні деталі. Наступний етап – це обрізання кромки. Кромку можна обрізати двома способами. Перший спосіб – це є канцелярський ніж. А другий спосіб – це є спеціальний кромочний фрезер, на якому стоїть фреза радіусом 2 мм. І за допомогою цієї фрези ми будемо зрізати кромку на нашій кривовій деталі. Так само, як і кривильні деталі, ми обрізаємо кромку за допомогою канцелярського ножа або ручного фрезера. Після того, як ми обрізали кромку, заполіровуємо воєнку. Після полірування необхідно прогріти кромку будівельну камеру. Після того, як завершили всі наші підготовчі роботи, приступаємо до збирання нашого письмового стола. Для цього нам необхідні будуть шрупувер, такий інструмент як шрупувер, кутник, рулетка, ступцини кутові, конфірматор та сверло під конфірматор. Для того, щоб нам зібрати поличку, нам необхідно зробити розмітку для висверлення отворів під конфігматом.